Понад 2500 вантажівок не можуть в'їхати в Україну, і це наслідки страйку польських перевізників. Сьогодні шостий день, як кордон з Польщею заблокований. Найбільша кількість ваговозів застрягла перед пунктом пропуску Ягодин, що на Волині. Його робота паралізована. У чергах на виїзд сотні фур. Електронна черга завмерла. У ній понад 4000 машин. Наш репортаж з польського кордону. Понад 400 вантажівок накопичилися на кордоні з Польщею у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Ще сотня вишикувалися перед переходом. Це ті ваговози, які прибули за електронною чергою, та перетнути кордон водії не встигли. Усе через страйк польських перевізників. Ну, їду, стаю. Ми, як перевізники, маємо вбиток, тому що ми стоїмо колом. Там люди ждуть груз, теж тримають убитки. Тому що той груз, який повинен був пройти, він стоїть ще тут. По той бік кордону теж черги кілометрові. За даними прикордонників, в Україну з Дорогуська не можуть в'їхати 1200 фур. Які обіцяли страйкарі, пропускають лише гуманітарну допомогу, цистерни з пальним та пасажирські автобуси і 1-2 фури за годину із загальної черги. Згідно з підписаним із Польщею меморандумом, за добу кордон в Ягодині мало б перетинати до 600 ваговозів. Робота найбільшого вантажного пункту пропуску до Польщі паралізована. Ще такого в історії пункту пропуску Ягодин не було, щоб він так довго і настільки глобально був паралізований. У нас митне оформлення впало десь разів 30, мабуть. І зараз за зміну, 12 годин зміна, ми можемо оформляти там 18, інколи буває і 10 на виїзд з України і близько 60-90 на в'їзд в Україну. Це через те, що в тому числі йдуть товари з гуманітарною допомогою. Завмерла й електронна черга, у ній понад 4 тисячі вантажівок. Це 6 числа тягується до сих пор. Я не знаю, коли, чи я взавтра перейду, чи взагалі не перейду. Ну, кажуть, по 5 машин, по 10-5 за сутки. Тут машин стоїть тисячі. Некоторі уїжджають. Далекобійники обурені, переконані, вони стали заручниками ситуації за прості великі збитки. Мільйони втрачає і митниця. Там прогнозують, що затяжний страйк польських водіїв матиме наслідки не лише для нашої країни. Це кордон з Євросоюзом, а не тільки з Польщею. І ті товари, які вони зараз зовсім не пропускають, то ембарго було Польща і інші якісь сусідні країни. Але взагалі це зерно, там пшениці, кукурудзи і всього іншого, які чекають навіть не тільки в Європі, а й в інших країнах світу. Поки поляки протестують, водіїв закликають оминати Ягодин і обирати і інші пункти пропуску. Тим часом страйк у Польщі запланували аж до 3 січня. Стільки водії, кажуть, не протримаються і закликають якнайшвидше вирішити проблему на українсько-польському кордоні. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.